Музичний фестиваль Матіаса Кендлінгера у розпалі. Відомий австрійський диригент майже 20 років тому створив симфонічний оркестр КНК «Філармонікер». Його фест підготував для вас низку цікавих концертів. Зокрема, завтра любителі класичної музики зможуть почути український національний хор «Львів», симфонічну поему «Блудний син» та симфонію «Маніпуляція». Диригент Максиміліан Кендлінгер. Стартує захід у Львівській філармонії. Початок 19:00.